Друзі, напевно ви знаєте, що я навчаюсь в фотошколі Олександра Маломужа. Я вийшла на фінішну пряму і готова поділитися враженнями. Був час мого львівського життя, коли в нас було кафе в центрі міста. І для наповнення інстаграму ми запрошували професійного фотографа. Мені сподобалася ця діяльність, але я на той час не була готова до цього. Потім в нашій сім'ї трапилась трагедія, і це повністю змінило все наше життя. В роботі з психологом вона порадила мені зайнятися чимось такою діяльністю, яка б мене відволікала. І я згадала про своє бажання займатися фотографією. Я купила фотоапарат, але не знала ні про композиційні закони, ні про боке, ні про налаштування. Сестра мене познайомила з Олександром, і він запропонував індивідуальний курс фотографії. Незважаючи на те, що я проживаю у Львові, він організував практичні заняття і теоретичні заняття онлайн. Вони разом з дружиною мене підтримували, надихали, навчали. І це була така фототерапія для мене. І це не залікувало мої рани, але це була колосальна підтримка у важкі часи. Я багато чому навчилася, я вже маю надрукованих декілька фотокниг, провела колосальну роботу по виготовленню фотохолста. Мені замовляють індивідуальні, сімейні і шкільні фотосесії. Друкуючи фотографії в друкарні, була приємно вражена, що мої фотографії сприйняли як професійного фотографа. Мене запитали, чи це ви друкуєте на замовлення для клієнтів. Я сказала, ні, це для себе, для фотовиставки, для мого навчання. І коли мене запитують, в якій школі я навчалася, я з гордістю кажу, що це Черкаська школа фотографії Олександра Маломужа. А тепер для тих, хто вагається, не вагайтеся. Ви сміливо можете йти навчатися, незважаючи на те, що ви проживаєте не в Черкасах. Онлайн навчання – це можливо, це реально, це круто. Бажаю всім такого навчання, успіхів, дякую.